Хлопчики і дівчатка, які 1 вересня вперше відкриють двері у країну знань, зібралися у центрі Тячева, аби отримати подарунки до школи. Я дуже люблю шутиму подарунок. Я рада школі і рюкзакова. Із тачкою та із машинами, з тачком, та от із, і є такі отражателі, що не світиться. Я готуюся до школи і дуже-дуже хочу йти до школи. Новий рюкзак отримав кожен майбутній першокласник. Не менше дітлахів радіють і їх батьки. Адже для родини сьогодні це неабияка економія, коли ціни на шкільне приладдя б'ють по кишені. Дуже дорого, виходить десь около 2000-3 для школи, аби все купити для шкільне приладдя для учня. За рюкзак вона цілу ніч хотіла такий рожевий і отримала. Рюкзаки зі шкільним приладдям отримали першачки із села Грушово. Я рада, що отримала сьогодні такий рюкзак. Буду хорошо вчитися. Це для них сьогодні свято, таке як 1 вересня. Активісти відвідали всі населені пункти Тячівського району, аби вручити рюкзаки зі шкільним приладдям майбутнім першокласникам. 29 липня ця благодійна акція завершилася на Тячівщині. Пройшла вона за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки.